Сусід шкоду робить багатьом людям тут. Багатьом тут такі прусаки бігають конкретно. Це недавно і дитину злякали, вибігли з двору. Тобто це ужас. Тут треба щось робити, принудительне лічення, тому що людина неадекватна, людина дуже больна. І тут же всі страждають, тут всі сусіди вдоль, що знаходяться і об'єкта, у всіх криси, у всіх антисанітарія повна. І тобто людина кожен раз наносить більше, він щось там пробує здавати, але більше наносить, наносить. Тут уже вонь стоїть, літом тут взагалі буде катастрофа. Ну так же воно чревато і пожаром. Ми сусіди живемо рядом з ними. Ну просто що я вам скажу, криси на самом деле бігають. У мене жінка даже на літній кухні знайшла її, цю крису кричала. Я теж не знаю, як далі це може продовжатися. Кажу так, як є вам, ви ж саме бачите, що тут робиться. Людина неадекватна, непредсказуема. Приїжджають машини, убирають цей мусор. Через два дні всі контейнера все перебирає, всім ранку вже повні велосипеди мусора. Ну як можна, я не знаю. Ви просто попробували тут пожити з ним, бо тоді бачили, що, це, що тут твориться. Історія 68-річного збирача мотлуху продовжується. Цього разу сміття далеко перетнуло межі прибудинкової території прилучанина. Сусіди запевняють, що дана ситуація триває протягом більше ніж 10 років і постійно гіршає. Мешканці навколишніх будинків навіть зверталися до суду, за рішенням якого непотріб вивозили самостійно. Проте проблема з'являється знову і знову. 4 роки назад він зробив шкоду, затопив в дворі багато чого. І я поновив проти нього, подав в суд скаргу. Є судове рішення, принудительний вивоз мусора цього. Я вже його вивозив 5 років назад, ми вичистили весь двір були. Я вивіз 4 контейнера, наняв людей, наняв контейнера, повивозив, все вичистили, положили їм дорожки в дворі, там до этой самої. Оце він за 5 років, напевно, чи за 4,5, оце він натягав новими силами все. Наразі ж збиральництво мотлуху сусідом не припиняється, а ситуація лише гіршає. Не реагує чоловік і на зауваження та десятки адміністративних протоколів від комунального підприємства «Муніципальний контроль». Службовці неодноразово закликали Анатолія навести лад у помешканні на прибудинковій території та прибрати сміття, яке просто проломило паркан та вивалилось на землі загального користування. З даним громадянином іде постійне спілкування, йому виносились приписи, складалось більше адміністративних протоколів. Останній раз в понеділок було прийняти рішення щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища земель загального користування. Дану особу було повідомлено. По завершенню 4-денного терміну на самостійний вивіз сміття власником території ситуація не змінилася. Відтак у дію по ліквідації мотлуху вступили комунальне підприємство «Муніципальний контроль», комунальне підприємство «Послуга» та працівники поліції. Їхали сюди, щоб вирішити дане питання, тому що людина забруднила не тільки сміттєзвалищний сектор, ну туди ми відношення мало маємо, тому що це приватна власність, ну прибудинкова територія, вона йому не належить, даний мусор лежить не на тій території, де потрібно. Зараз надана техніка, ось під'їхала лендер, погрузчик, зараз ми уберемо оцей мусор, щоб не було, і зробимо, щоб було тут чисто. По приїзду техніки розпочалася ліквідація мотлуху із тротуару та усієї території, що підпадає під землі загального користування. Разом із працівниками послуги сміття збирав до контейнеру і Анатолій, але попередньо оглядаючи кожну річ. Щодо прибирання надбань, які знаходяться власне на території господаря, то з ними справа інша, адже потрібна згода власника, який у свою чергу з своїми надбаннями розлучатися не бажає, а працівників комунальних служб називає крадіями. Ми приглашаємо трактор сюди, прошаємо людей, допомагаємо тобі гружати це все діло, ти грузиш. Не треба мені воров. Не треба мені воров у дворі дивися. Воров мені не треба в дворі. Ми тут будемо всі на місці. Ми будемо на місці. Воров мені не треба в дворі дивися. Відтак, для вивезення решти сміття потрібна згода, яку, як зрозуміло зі слів чоловіка, він давати не збирається. І тому знову до роботи готуються сусіди, які планують поновити скаргу до суду та в черговий раз отримати рішення на примусовий вивіз сміття. Цьому році я попитаюсь поновити це судебне. Тож яка доля чекатиме на цінності Анатолія, команда телеканалу «Прилуки» слідкуватиме й надалі.